я хочу донести до всіх глядачів, що ми, як Комітет з оборони безпеки, виконуємо свої функціональні посадові обов'язки, регулярно вивчаємо звіти отримувачів бюджету. Якщо в нас є питання, ми звертаємося до отримувачів бюджету, якщо нас ці питання не задовольняють, ми звертаємося в правоохоронні органи. Якщо ми десь виявляємо корупцію, ми на цьому комітеті, в цьому залі десятки разів розглядали ці питання, корупції і в Міноборони, і в інших силових підрозділах, і направляли за адресою правоохоронні органи, заслуховували, що там було зроблено, так і інше. Ви пам'ятаєте, що декілька місяців тому назад ми запрошували сюди НАБУ, військову прокуратуру, питання корупції, так? Це було засідання комітету, стенограма є. Ми передали отаку пачку документів, в тому числі, оце мій лист, на керівника Національного антикорупційного бюро Ситника АЕС. Через місяць мені прийшов такий лист, я вам хочу його зацитувати, що в Національному антикорупційному бюро розглянуто наш лист, даний номер, сказано, що де розслідується, і написано наступне. Разом з тим, вивчення матеріалів, наданих Комітетом Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони щодо здійснення закупівлі Міністерством оборони взуття, послуг з організації харчування, розробки елементів речового забезпечення, даних, що вказують на вчинення кримінальних правопорушень, не виявлено. Тобто весь от той масив документів, там ніяких даних про порушення кримінальних не виявлено. З урахуванням вищесказаного, підстав для внесення до єдиного реєстру досудових відомостей, особливо відомостей, що стане викладених у вашому зверненні, значить не встановлено. Крапка. Тут хочу звернути увагу, що коли, наприклад, виникло питання про неякісні броні того ж львівського ПТЗ під Азовом, сюди запрошені на наступний день були всі керівники, які прибули з оригіналами документів. І дали вже максимальну інформацію, включаючи митні декларації, да? Ну я вже не знаю ще. Аналізи ми це саме. Так що, я не знаю, я хотів би всіх звернутися. Якщо є дійсно якісь факти, ну, я не знаю, укажіть, де я, як голова комітету, не відреагував на факти корупції.